Леглих і фактично до підготовки спецоперації. Думаю, що Діма більш детально розкаже про ті проколи, які призвели до такого до таких речей, що співробітники правоохоронних органів фактично перестріляли один одного, бо вони не розуміли, хто з них є хто. Ну треба зазначити, що все таки прокуратура офіційно підозрює керівництво спецоперації. Це колишній начальник карного розшуку. Це досить висока посада в київській поліції. Тобто, це людина, яка має боротися з усією злочинністю столиці. Це Леонід Курята. Йому інкримінують організацію умисного вбивства. Тобто це досить тяжка стаття насправді. І за нашими оцінками, скоріш за все, вона розвалилася в суді. От і власне ми можемо послухати так. От власне ці слова. Да. Видим людей в тактической одежде, вокруг дома кружат. Ходят просто. Ну они ходят, пробивают Леонидыч. И воздухом же что не тушит. Да я понял, сколько людей там? Троих видим, остальных не видим. Ну там должно быть человек 6-8. Ну отлично. Ну возле нашего дома, мы хоть не ошиблись дома. Да ну что, подъебывайте или что? Я розумію з того, що правоохоронці навіть не знають, в якому будинку треба робити засаду, тому що є сигнал про можливе пограбування, і вони знають адресу, але чи правильно вони приїхали чи ні на цю засаду, не розуміють. Ну, вони нібито знали, де буде пограбування, але виявилося згодом, що вони помилилися. І це розмова між двома людьми, київськими правоохоронцями, які фактично керували спецоперацією. І на сьогоднішній день ми можемо говорити про низку помилок. Це була помилка з будинком. Помилка була в тому, що вони одразу не затримали грабіжників, хоча на аудіо, яке було в нашому розпорядженні, дуже чітко видно, що підлеглі доповідають, ось грабіжники приїхали в Княжиці, ось вони ламають двері, ось вони ламають вікна, ось вони проникають в якийсь будинок. Невідомо, чому так сталося, можливо, вони розгубилися, тому що грабіжники полізли в інший будинок. Можливо, ні. Ситуація в тому, що да, дійсно, у нас є більше 20 розмов от такого. До речі, хочу зразу поставити крапку на і джерела інформації журналіст має право не розголошувати. Але це правдиві записи. Це правдиві записи на 100%, тому що ми точно знаємо, у нас є документ, що Служба безпеки прослуховувала телефон Леоніда Куряти в момент спецоперації. Ці записи, можна сказати, випадково опинилися, тому що його прослуховували по можливій корупції, управління К, загальновідоме СБУ. От, і випадково от, в момент спецоперації СБУ чула всі ці записи. От, але дійсно ми не будемо розголошувати, звідки у нас ця інформація. Ми можемо лише сказати, що ці записи достовірні, нам підтвердили усі фігуранти Курята, Іващенко, інші, що ці записи дійсно були, ці розмови були, тому ми не сумніваємося ні в якому разі в достовірності цих записів. От. І якщо коротко пояснити, то дійсно от історія розпочалася з вересня 2016 року, це за 3 місяці до цих трагічних подій в Княжичах, адже тоді банда розбійників пограбувала валютчика на проспекті Перемоги в Києві, це центр Києва, відібрала близько 3 мільйонів гривень. Ця банда була перевдягнена під виглядом співробітників Служби безпеки України. От після цього київська поліція почала відпрацювання цієї банди, дізналися, що у складі банди було 2 діючих правоохоронців. Ага, тобто в них була постійна інформація зсередини системи. Постійна інформація. Вони прослуховували їх? Ні. Вони знали, що в складі банди 2 діючих правоохоронців. Угу. Це колишній миротворець, зараз полк Київ. Юрій Бурле і Микола Клочков. І вони знали, що ця банда планує новий розбійний напад. От, нібито в селі Княжичі в розкішному маєтку. Вони облаштували засаду, засідку в одному з найбільших маєтків у Княжичах, там величезна територія, ми з Женєю там були, я думаю, Женя не заперечить, що маєток дійсно вражає розмірами і розкішю. От. Але виявилося, що грабіжники залізуть в інший будинок. Тобто, поліцейські... А коли це стало зрозуміло? Вже по факту? В момент... Тієї ночі стало зрозуміло. Тієї ночі. І це чутно дуже чітко з розмов між поліцейськими, що вони розгубилися, тому що нібито вони чекають в одному будинку засідку, а бандити лізуть в інший будинок. І вони, Куряти цей віддав наказ чекати, не затримувати людей, тому грабіжники спокійно втекли. От, я думаю, Женя може доповнити. Да, і в нас є ще одна телефонна розмова. Вона відбулася вже фактично в ніч трагедії за кілька годин до розстрілів. Просто ми хочемо, щоб наші глядачі також розуміли, як відбувалося планування спецоперації, коли два керівника обговорюють між собою, а що ж будемо робити, якщо бандити будуть тікати. Давайте послухаємо цей аудіозапис. Надо перекрывать, да, смотрите, мы с вами встанем, даже одной машины, постреляем ее, на одном выезде, а спецроту, если Герман поднимет, поставим на другом, ну и снять чисто. Не, ну если мы втроем будем, оружие есть, есть, все, что сделать?
Тобто ось така підготовка до спецоперації, замість того, щоб виписати по пунктах, що ж ми будемо робити, вони між собою переговорили, сказали, що ну окей, якщо будуть тікати, будемо розстрілювати. Звичайно, саме це прокуратура кваліфікує як організацію вбивства, що ми ставимо під сумнів, якщо чесно. Сам фігурант Леонід Курята, ось цей колишній керівник карного розшуку, він говорить про те, що вони мали на увазі виключно стріляти по колесах, щоб зупинити ці транспортні засоби, але все одно це не виглядає як професійні і злагоджені дії. А чому вони не впізнали співробітників охорони, які приїхали на цей виклик? Це цікаве питання, тому що там вже було одразу кілька груп засідок з розвідниками, які мали доповідати інформацію. І нібито поліцейські кажуть, що ми чекали, що бандити також можуть бути перевдягнуті під поліцейських, тому ми не зрозуміли, ми розгубилися, ми не знали, що робити. І нібито ми поїхали їх затримувати, але потім сталася трагедія і почалася. Це виглядає як жахливий непрофесіоналізм. Ну і найбільше питання, чи хтось поніс покарання? Ні, не поніс ніхто покарання. Більшість правоохоронців, які були долучені до організації цієї спецоперації, вони були відсторонені, окрім керівника київської поліції, звичайно ж. Однак вже пройшло 2 роки, суспільна увага потрошечку падає, відбуваються класичні для України речі. Наприклад, ми дізналися, це абсолютно ексклюзивна інформація, поліція про це не розповідає на своїх офіційних сайтах, але Леонід Курята, якого ми вже сьогодні згадували багато разів, безпосередньо керував спецоперацією, він повернувся на роботу в поліції, його відстороняли в результаті, звільнили в результаті службового розслідування, а 2 тижні тому він зайняв керівну посаду в прифронтовому містечку на Донеччині, в Бахмуті. Ну і це досить цікава інформація, тому що це все приховувалось максимально. Перед цим він виграв судовий позов в окружному адмінсуді, потім була апеляція, тобто там довгий розгляд. І Курята чогось чекав, не зрозуміло чого, при тому, що нам керівники поліції запевняли, що нам така людина більше не потрібна в поліції, ми її не хочемо брати. І якраз в поліцію він і судився. І потім раптом от ми випадково дізнаємося, що Курята вже керівник прифронтового Бахмута. Керівник операції, внаслідок якої загинуло 5 поліцейських. Він це називає трагічним недорозумінням і вважає, що його обвинувачувати взагалі не мають права ні моральних, ні якихось інших, що він але цьому не винен. Це насправді це системне ж явище. От згадайте ті самі беркути, які брали участь в розстрілах на Майдані. На момент затримання деяких снайперів, які прямо особисто тиснули на гачок, вони працювали в новій вже поліції Авакова. І більше того, Аваков їх не збирався здавати навіть. Він вважав, що треба своїх захищати до останнього. Ну, це, до речі, не поодинокі випадки, тому що ми от також цікавилися цим питанням по Беркуту, і нам поліція відповіла, що офіційно зараз в складі, ну, раніше був Беркут, так, полк міліції, особливого призначення Беркут, всім відомий, люди в сіро-синьому камуфляжі, зараз його перейменували, зараз це полк поліції особливого призначення. Це ті самі люди в формі, які на масових заходах, які затримують там протестувальників, тільки у них зараз інша назва, і у них шеврончик трохи змінився, там немає напису Беркуту, але пташечка так само залишилася. От, і ці люди, щонайменше третина колишніх беркутівців, служать зараз в новому полку поліції, особливо призначення міста Третина. Мінімум 30%. Ну і один з керівників, наприклад, поліції в часи Януковича в Волинській області, пан Терещук, який є відео, і це в інтернеті мільйон переглядів має, він каже, коли під час Революції Гідності прийшли жінки питати, де Беркут, він каже, Беркут поїхав у відрядження до Києва на Майдан. Зараз ця людина, вона була люстрована, а зараз він працює керівником Київської області. Ну, наскільки я пам'ятаю, безпосередньо Порошенко його відміняв люстрацію. Так, начебто, що це потрібно з міркування національної безпеки та оборони. Він якраз до того, як він став губернатором Київщини, він займав посаду також в адміністрації Одещини, якраз курував силовий блок, і ми багато робили розслідувань по Одесі. І от ті наші джерела говорять про те, що Терещук мав доволі великий вплив на, наприклад, одеських правоохоронців, тобто його вивели формально з правоохоронної системи, але він деякі питання курує і так само впливає на поліцейських. Ну і відверто кажучи, що також є досить багато джерел в поліції, в керівництві поліції, які, не боючись цього, кажуть, що дійсно Терещука в тому числі призначили в Київ у передвиборчий період для того, щоб він, ну тому що це людина, яка має великий вплив на тітушок, на всяких там масовку, і якраз для всяких акцій, для контролю потрібних акцій, його і поставили на цю посаду. Ну і це взагалі якийсь абсурд, розумієте? Система просто себе відтворила заново і часто навіть зі старими обличчями. І методи, які зараз застосовують до опонентів влади, вони навіть гірше часом, ніж от в часи, там, я не знаю, Ющенка, коли був кандидатом від опозиції, чи Тимошенко з Януковичем змагалися за владу. От те, що сталося в Одесі, напад на
На сьогоднішній день, хочемо ми чи ні, але Гриценко – це кандидат номер один від демократичної опозиції. В нього найвищий рейтинг. Він приїжджає в Одесу, де на нього нападають брутальні тітушки, де його фактично фізично здійснюється напад на нього. Відсутність будь-якого реагування, вільно всі тікають. В часи, наприклад, коли Ющенко був в опозиції, ну, такого не дозволяли по відношенню до нього. В часи, коли там Янукович був, так, були там кримінальні переслідування Тимошенко, але щоб фізично там були напади на того самого Яценюка, я пригадати не можу. Зараз це відбувається. Президент жодного слова взагалі не сказав, хоча він як гарант прав і свобод громадянина, ну, мав би потребу вийти до нації, сказати, я це засуджую, це не наші методи, правоохоронні органи мають розібратися, але він цього не робить. Ну, перше, мала би поліція доволі жорстко зреагувати, і ми вже багато в наших програмах говорили про те, що в нас відбуваються дуже дивні в країні речі. Наприклад, це рейдерські захоплення з участю тітушок і так званих оцих спортивних молодчиків, наприклад, підприємств аграрного сектору, напади на активістів. Це було не раз не тільки на пана Гриценка, на громадського активіста Віталія Шабуніна. Так само ми бачили, що це відбувалося на очах в поліції, коли облили зеленкою Віталія, коли його в тортом в нього кидали. І в